До Чернівців із благодійним концертом приїхала співачка Лілія Юрків. Дівчина, котра прикута до візка з дитинства, нині збирає кошти для будівництва реабілітаційного центру. Про віру власні сили та вірність своєму покликанню далі в сюжеті. Найголовніше у житті юної інтендітної Юлії Юрків – це музика. Саме вона допомагає відволіктися від буденних проблем, розповідає дівчина. Співачка пригадує, як уперше вийшла на сцену 6 років тому. Це почалося спонтанно, так, щоб мене запросили, я співала на сцені. Страшно і так розгублена була, але дві пісні заспівала перший раз, а потім вона сама собою якось вже. Співає Лілія переважно українські пісні – естрадні та народні. Чернівчанам дівчина також презентувала свою нову композицію. Так, так, є моя пісня, яка називається «Перший сніг». Вона більш така, як про любов, про зиму, про земну любов. Дівчина прикута до візка з дитинства. Розповідає, увесь час її підтримують друзі та рідні. Взагалі-то я не ходжу через те, що мені у 8 місяців зробили недавно прививку. З того часу до 6 років ходила дуже погано, а 6 років вже перестала взагалі ходити. До Чернівців дівчина приїхала, аби зібрати кошти на реабілітаційний центр, у якому допомагатимуть людям з вадами здоров'я. Там застосовуватимуть нетрадиційні методи лікування. Ми займаємося реабілітацією дітей з ДЦП нетрадиційними методами. Це коні, масаж, басейн. Оскільки ми отримали 2 роки назад приміщення, значить ми і закінчуємо реконструкцію, нам коштів не вистачає, тому при підтримці Лілії, якраз Юрків такої, ми вирішили зробити концерт, щоб зібрати кошти. Для будівництва центру зараз потрібно близько 200 тисяч гривень. Саме ці кошти допоможуть змінити життя людей з інвалідністю на краще. У цьому благодійному турі вона показує усім глядачам, як не зважати на дрібниці, які зазвичай здаються для нас великою проблемою, а як боротися з тим всім, незважаючи ні на що, радіти життю і просто вміти насолоджуватись тим, що є. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.